Буквально нещодавно на Балканах стався потужний землетрус. Найбільше постраждала Албанія, однак поштовхи були відчутні в інших країнах. Закарпаття знаходиться в сейсмічно активній зоні, і ми вирішили з'ясувати, чи не трапиться щось подібне найближчим часом у нашому регіоні. Та й взагалі, наскільки точно можна спрогнозувати подібні явища? На Закарпатті діє кілька геофізичних станцій, де моніторять сейсмічну активність у регіоні. Ми навідалися на Виноградівську, у Труснику, аби з'ясувати, як часто і якої потужності землетруси у нас зазвичай відбуваються. Можливі землетруси 7-8 балів – це згідно сейсмічного районування, яке проводиться відповідно нашим інститутом. В Україні для визначення інтенсивності землетрусу користуються 12-бальною шкалою Ріхтера. До прикладу, в Японії є своя 8-бальна, а в Латинській Америці – 10-бальна Росі-Форля. Проте основними критеріями в цих системах вимірювання є ступінь руйнувань типових будівель і споруд, відчуття очевидців та зміни рельєфу земної поверхні. При 8-балах за шкалою Ріхтера спостерігаються великі тріщини в стінах, падіння труб, пам'ятників, тріщини на крутих схилах і на сирому ґрунті. Найпотужніший із зафіксованих землетрусів на Закарпатті був 5,5 балів. Останній землетрус, такий сильний за такими джерелами, є, це був біля Сваляви у 1908 році. Ну, це є такі історичні джерела, і на них посилаються науковці. Проте це не означає, що вже більше 100 років їх не було. Слабкі поштовхи на станції фіксують постійно. Станом на сьогодні у нас є вже зареєстровано біля 98 місцевих землетрусів. Тобто сейсмічна активність, вона є постійна, сейсмічні процеси проходять, але це маленькі землетрусики, які записують тільки прилади. Відчутних землетрусів з магнітудою більше 3 ми не реєстрували з середини 2015 року, коли було зареєстровано серія місцевих землетрусів в Тячівському районі біля села Буштин. Тоді було відчутно записано біля 6 відчутних землетрусів. Зі слів Василя Ігнатишина, найвіддаленіший землетрус, який тут зафіксували, був на відстані 15 тисяч кілометрів. Ми попросили завідувача установи показати, як відбувається збір інформації про підземні поштовхи. На території режимної геофізичної станції «Тростник» є прилади, за допомогою яких їх вдається зловити. В спеціальних місцях встановлені приймачі, які вимірюють поштовх, зберігають про нього відомості і передають на інші носії, де їх вже можна побачити і проаналізувати. Є записи, які реєструють всі події і мікросейсми протягом години. А є записи, які реєструють тільки поштовх, землетруси. І тоді ми вийдемо, ага, це землетрус, а вже потім я дивлюся, проглядаю, і землетрус, він зразу, він має свої певні характеристики, є ті хвилі, по яких він визначається, є початок, є кінець. Оце один землетрус. Він був 1 травня. У 5.59 він енергетичний клас, його дуже маленький, але він є, бачите, тут є П-хвиля, вона дуже чітко, ясно проглядується на Z-каналі, а тут це дві хвилі S-хвилі, і по цих різниці, бачите, різниця вступів, ми по табличці шукаємо, наприклад, тут у нас є 13.99, бачите, це приблизно 105 кілометрів від нас. Щодо прогнозів, то сказати, коли саме і з якою силою відбудеться землетрус, на станції не можуть. Що таке прогноз землетрусу? Це сказати, де він може бути, якої сили і коли. Якщо де це ті зони сейсмонебезпечні на розломах і так далі, ми можемо з певним процентом, відсотком сказати, ми можемо сказати можливу силу землетрусу, то поки що питання з локалізацією годин, часу, це ще питання не вирішено. Ну, не вирішено не тільки у нас, не вирішено взагалі в всьому світі. Отже, як нам вдалося з'ясувати, хвилюватися стосовно можливих підземних поштовхів не варто. На Закарпатті вони не руйнівні, навіть якщо і відчутні. Трьохбальні, а саме землетруси такої сили починають відчувати люди, відбуваються раз в 4 роки. Однак похибка складає ще кілька років. До того ж, експерти визначають наш край як сейсмічно активна, а не сейсмічно небезпечна зона.